Понад мільйон гривень на рації для українських захисників зібрано завдяки календарям П'ятого каналу на 23-й рік. Таку суму задонатили менше, ніж за тиждень, та збір на зв'язок для ЗСУ триває. Що більше грошей буде, то більше рацій поїде до наших бійців на передову. Щоб придбати календар, треба переказати щонайменше 1500 гривень та заповнити форму замовлення на сайті П'ятого. Благодійний волонтерський проєкт «П'ятий канал» розпочав до Дня Збройних сил України. 12 наших працівниць наважилися оголитися перед об'єктивом, щоб зібрати гроші на рації. Частину з цих календарів наші військові кореспондентки передадуть на передову.